церква. Вітаємо нині, щиро вас. Вам побажання шлем дитячі, бажаємо щастя та удачі, та ще здоров'я зичим вам, усім випускникам. Ви дорослі всі, ви вже не діти, у життя сміливо треба йти, щоб дива творити і можливі відкривати зоряні світи. Вам побажаємо зірку дістати, чесно дійти до мети, чесно прожити, багато впізнати, щастя в коханні знайти. Щоб ви у виші поступили, роботу щоб усі знайшли, щоб мали хату чи квартиру, достатку і радості жили. Oh,